Гастритоп. Гармонія травлення. Вітаю вас. Я Юлія Бенкендорф. До вашої уваги прогноз погоди в Україні на середу 31 травня. Спонсор показу – Гастритол. Гастритол – гармонія травлення. 31 травня – це гарний привід для кожного курця хоча б на один день відмовитись від цигарок. А все тому, що останнього дня травня відзначають Всесвітній день без тютюну. Щороку через наслідки тютюнопаління в світі помирає 300 тисяч осіб. Тому головне завдання цього свята – підняти рівень самосвідомості людей, які повинні піклуватися про своє здоров'я. А як травень подбав про останній день весни, дізнаємось за мить. На заході України цього дня переважатиме мінлива хмарність. Дощ крапатиме лише на Тернопільщині. Температура повітря вночі становитиме плюс 15, вдень зупиниться на позначці 27 градусів тепла. Хмарно з проясненнями буде на сході країни. Територію від Сумщини до Житомирщини не потребують жодні опади. Температура повітря вдень становитиме плюс 25, вночі покаже до 14 тепла. На півночі переважатиме суха та мінливо-хмарна днина. Сонце щедро сліпитиме лише на Чернігівщині. Щодо температури повітря, то нічний мінімум становитиме плюс 13 градусів, денний максимум 22 тепла. Центр країни мокнути під дощем не буде, хоч пишні хмари й погрожуватимуть сонцю на небі регіону. Вночі стовпчики термометрів нижче 15 градусів тепла не опустяться, вдень піднімуться до 24 з плюсом. На півдні теж без опадів. У кожній області триматиметься малохмарна днина. Повітря вдень прогріється до 25 тепла, вночі охолоне до плюс 13. По небу столиці країни бігатимуть хмари, але дощу за увесь день так і не знайдеться у травні. Щодо температури повітря, то вночі синоптики прогнозують від плюс 16, вдень до 20 градусів тепла. Такою буде середа 21 травня. Я, прощаючись з вами, бажаю всім гарного настрою за будь-якої погоди. Нехай вам щастить! Спонсор показу «Гастритоп. Гармонія травлення».